Бажаю здоров'я, шановні українці. Цими днями в нашому інформаційному просторі і в соцмережах дуже багато повідомлень про конфліктні ситуації і загрози, які в інших географіях. Спочатку Балкани, потім Тайвань, тепер може бути Кавказ. Всі ці ситуації здаються різними, хоча їх об'єднує один фактор, а саме глобальна архітектура безпеки не спрацювала. Якби спрацювала, не було б всієї цієї конфліктності. І це те, насправді, на що Україна звертає увагу не тільки 161 день від початку повномасштабної війни, а вже роками, з того часу, як Росія проігнорувала міжнародне право повністю, інтереси людяності як такої повністю. 2014 рік став поворотним моментом, тоді в цілком очевидних ситуаціях з Кримом, з Донбасом, зі збитим малазійським Боїнгом Росія уникнула негайної і відчутної відповідальності, зберегла бізнесові та політичні зв'язки зі світом. І тепер багато хто у глобальних відносинах вірить, що і йому це вдасться. Ось чому українці зараз роблять дуже важливу справу для усіх у світі. Наш народ об'єднав вільний світ не просто навколо своєї боротьби за свободу, а навколо розуміння, наскільки крихкою є наша свобода, свобода кожного народу в Європі та в інших частинах світу. Цю крихкість можна захистити тільки спільними діями, і щоб це працювало. В довгостроковій перспективі має бути ефективна архітектура глобальної безпеки, яка гарантує, що жодна держава ніколи більше не зможе вдаватись до терору проти іншої держави. На системному рівні, на рівні глобальних інституцій, саме для цього ми зараз працюємо. І українська держава, і всі наші партнери. Сьогодні поспілкувався зі студентською спільнотою Австралії. Понад 20 університетів, а також цікавість провідних медіа Австралії, політиків. Закликав усіх наших австралійських друзів допомагати нам в інформаційній війні, максимально поширювати правду про український захист і російський терор. Треба вирішити надзвичайно важливе національне завдання. Українську точку зору мають бачити і чути в тих частинах світу, де російська пропаганда досі дуже гучна. Це стосується і Тихоокеанського регіону, і країн Південної та Східної Азії, Арабського світу, Африки, Латинської Америки. І тому потрібна інформаційна підтримка від усіх наших людей, усіх друзів за кордоном, чий голос може бути почутий. Зустрівся сьогодні з міністром закордонних справ Естонії, який відвідав Україну, подякував йому за те, що він розпочав візит з теми відновлення України в Житомирській області в рамках нашого плану швидкого відновлення, фаст-рекавері плану, почнеться будівництво першого дитячого садочка з 15 об'єктів, які запропоновані естонському уряду для допомоги у відбудові області. Це надзвичайно важливо саме зараз, коли переселенці повертаються додому. Естонія – одна з тих держав, які почали допомагати нам ще до 24 лютого, і чия підтримка стала надзвичайно вагомою. Україна завжди це пам'ятатиме. Швейцарія сьогодні приєдналась до 7-го пакету санкцій Європейського Союзу, і я вдячний за це, коли така країна не залишається нейтральною у захисті цінностей і людської моралі. Це дуже вагомий сигнал для усього світу. Зараз відчувається, що в Росії почали усвідомлювати неминучість визнання державою терористів. Після усього, що наробила російська армія та нібито приватні російські військові компанії, жодна інша терористична організація світу не може претендувати на першість у терорі. Росія точно номер один серед терористів. І це точно заслуговує на юридичні наслідки, зокрема у рішеннях Сполучених Штатів та інших світових суб'єктів. І саме через це з Москви пішла нова пропагандистська активність. Вони раптово вирішили визначити азовців терористами, хоча коли це робить держава-терорист, то це, очевидно, абсурдно. Вони активують різних емісарів з тезами про те, що держава-терорист ніби хоче переговорів. Якщо б Росія дійсно, реально хотіла закінчення війни, вона б не стягувала зараз резерви на український південь і не плодила б на українській території масові могили убитих, невинних людей. Ну і взагалі, це просто огидно, коли колишні лідери вагомих держав з європейськими цінностями працюють на Росію, яка воює проти цих цінностей. Тому потрібно боротися, потрібно бити терористів на нашій землі, потрібно поширювати інформацію про українські інтереси і здобувати для України успіхи, здобувати перемоги кожному і кожній на своєму рівні, і українцям, і партнерам. Терор можна зупинити тільки спільною, незламною силою. Підписав новий указ про нагородження наших воїнів, 194 учасника бойових дій, відзначено державними нагородами. 28 з них посмертно. Вічна пам'ять кожному, чиє життя забрали ці терористи. Слава усім, хто воює за Україну. Слава Україні!